Лише 3 дні пропрацював цей флюорограф. Зараз двері знову зачинені. Медикам сказали, що цей апарат ремонту вже не підлягає. А для того, щоб полагодити той, що у клінічній лікарні, потрібен час. Сгорела полностью трубка, он ремонту не подлежит. Аппарат, который мы использовали как флюорографический, принимали флюорографию на нем, он тоже у нас поломался. То есть он выключается, просто сам по себе перегревается, выключается, там сгорела плата. Єдиною альтернативою залишається рентгенобстеження. І під кабінетом, де його проводять, вже традиційно величезна черга. 8 утра. Скільки зараз? 9, полдесятого. Ну а що робити? Людей багато. Болеють, много больних. Я вчора відстояла, апарат сломався, сьогодні сижу, жду. Не витримують не лише люди, а й апаратура. Рентген-апарат, на якому працюють медики, ледве дихає. От у нас стоїть сушилка, і ми сушимо, і як можемо, стоїмо так от, сушимо, тому що ми не встигаємо, розумієте? У нас вчора до полвторого у нас було 88 чоловік. Ну, рентген-апарат ми теж ремонтуємо практично кожен місяць, тому що він у нас вже очень старенький, 88-го года выпуска. Мы сейчас принимаем только острые состояния, то есть всех хронических пациентов мы отсылаем. А обстеження покровчанам вкрай необхідні, бо чинно у кожного пацієнта пневмонія. Из 5 человек 4 человека с пневмоніями. Поки покровчани нервують в чергах, керівник лікарні інтенсивного лікування на виставці у Києві шукає новий флюорограф. 1,5 мільйона гривень на його придбання депутати виділили в рамках боротьби з ковідом ще у квітні. Ми зараз заінтересовані в цифровому, тому що це швидше, намного швидше. Там знімок формується за 30-40 секунд. Вот. Соответственно, ми заінтересовані в цифровому, він немножечко дорожче. Нам дали комерційне предложення на 2,150, вроде би согласно за 2,050. Но я хочу на виставці це діло посмотреть, тому що во время виставки часто апаратура продається мінус 20-30%. Новий флюорограф буде у місті наступного тижня.